Привіт, друзі! Як думаєте, як вплинула війна на бюджет у Виноградові? Чи залишились хоч якісь копійки у казні? І чи будуть затримки з зарплатами? Як щодо ремонту вулиць? Частково на це є відповіді у звіті за перший квартал, який ми зараз з вами проаналізуємо. Перед тим, як розпочати, я прошу вас поставити лайк цьому відео. Це так, авансом, що тема про гроші на Виноградівщині цікава і іншим теж варто подивитися. Отже, перший квартал 2022-го – початок війни. Якщо коротко, то доходи, що планували у Виноградівській міській раді, не тільки виконані, але й перевиконані. А видатки, до яких готувалися, зменшилися на чверть. Однак дуже необачно подумати, що все окей, і зараз я розповім чому. Видатки. Пересихають три великі джерела-мільйонники з наповнення міського бюджету. Це відрахування з акцизу, податок на землю для монополістів та єдиний податок із підприємців. Весела ситуація з єдиним податком. Здавалося б, початок війни можна очікувати на 90% падіння, але ж ні. Недоотримали податку менше, ніж на 5% від того, що планували. З одного боку, мабуть, тому що це тихе, мирне Закарпаття, але... Закрадається думка про те, що якою адекватною була цифра отриманих податків раніше, коли війни не було. І тут дійсно можемо згадати, коронакриза підкосила, і період після зимніх свят для малого бізнесу – це такий глухий сезон. Словом, і до війни були такі умови, що платили мінімум, оптимізували максимум, хто як міг. Тому різкого падіння єдиного податку хочеться не чекати, бо і ті об'єми, що до війни були, як кажуть, на рівні плінтуса. Акциз на пальне. Це теж джерело мільйонник у наповненні міського бюджету. Його у березні держава скасувала. Це не відвернуло від нас паливної кризи, а от п'ятої частини надходжень із цього податку ми вже не дорахувалися. І це тільки початок. Реальну картину побачимо у квітні-травні. Ну і різко впав дохід із земельного податку, оренди юридичним особам, таким як Укртелеком, залізниця, пошта. Якось змінилася формула нарахування на рівні держави, і це зрикошетило по місцевих бюджетах. За перший квартал ми втратили понад мільйон гривень таким чином. Так само неочікувано ми проте і заробили. Ще у лютому у Києві почули благання з регіонів і частину з надходжень від продажу електроенергії з сонячних батарей перерозподілили на місця. Зокрема, у Виноградівській громаді планували таких надходжень на 1065, а отримали цілих 800 тисяч. Також, зауважу, не тільки за захист, але і за ріст дохідної частини бюджету маємо подякувати нашим військовим. Внаслідок війни у них виросла зарплата, а відтак і податкові надходження від рахування від неї зросли на 300%, з очікуваного мільйона до 3 мільйонів. Вплинули на бюджет і переселенці. Різко зросли надходження від туристичного збору, хоча це все одно відносно мала сума. Однак розуміємо, що заклади готельного рекреаційного типу заповнені, а отже є доходи у підприємців, є зарплата у працівників, і це все якось живить економіку. А от які видатки на переселенців? Тут ще багато невідомого, оскільки щось буде компенсувати держава, щось перерозподілено з освіти, якої цьогоріч практично не було. Словом, про це пізніше, десь колись. А про що ви навряд чи чули? Наше місто, очевидно, заплатить за собак переселенців. Через війну і виїзд біженців за кордон збільшилася кількість чотирилапих друзів у відкритому на грантівські кошти притулку для тварин. Благодійники, волонтери доставляють туди сухий корм, але їжу для собак там якось варять на електроплитах, через що виросли витрати електроенергії у цьому закладі. Як відомо, енергозатрати для гуртожитків переселенців компенсує держава. Ось як бути з витратами на покинутих біженцями тварин – це дуже болюче питання. І якщо до 1 мільйона 850 тисяч гривень на програму поводження з безпритульними тваринами місто буде ще щось доплачувати, то яка ситуація тоді з іншими видатками, на витратами на людей, на ремонти, площі, доріг і так далі? На бюджет розвитку у бюджеті передбачено аж 4 мільйони гривень. Насправді всього 4 мільйони гривень. Вони підуть на співфінансування ремонту площі, відеонагляд скверу. Давайте подивимося, на що ми будемо з відеонагляду дивитися на цей сквер.
що на ньому росте тепер. Хоча, ну, якби добре, що він робить це, проте проблема із газоном буде досить болюча, я так бачу. А також ще гроші підуть на ремонт стадіону «Пластмасовик». Чи будуть профінансовані ці видатки – під великим питанням. Ремонт доріг. Тим паче не йде мова навіть про ямковий ремонт доріг. Щоб ремонтувати, коштів немає, а от щоб перейменовувати, будемо перейменовувати. Я беземоційно відношуся до цієї теми, але якщо ми дійсно хочемо у такий спосіб віддати шану нашим героям-захисникам, доцільно було б зробити, щоб перейменованими вулицями можна було б хоч якось пройти і проїхати, щоб вони не перетворювалися на ріки й озера після дощу і не були схожі на кратер вулкана від ям і пилюки. Так краще, я думаю. Відповідь, звичайно, на це буде класична – грошей нема, а якби і були, казначейство б не проводило такі платежі. Тільки захищені статті, тобто всякі зарплати бюджетникам та енергоносії, зараз проводяться як належить, а все інше – із дуже великим скрипом. Що далі? Доходи і видатки за квітень, а потім і за другий квартал, значно більше зазнають змін через війну в Україні. Те, що ми зараз бачимо з економікою, це тільки початок тої великої ями, куди стрімко котимося. І було зрозуміло давно, але особливо важливо тепер вижити в таких умовах зможуть тільки ті громади, де дійсно добре налаштована співпраця органів місцевого самоврядування із місцевим бізнесом, із роботодавцями. Адже основа бюджету громади – це податки із зарплат офіційно працюючих людей. Чим більша кількість працюючих не в тіні, тим більше грошей для забезпечення міста. І тому питання, як збільшити кількість працюючих? І знову ж таки, війна і специфіка Закарпаття створюють нові можливості для збільшення кількості робочих місць. Днями заступник голови обласної військової адміністрації Василь Іванчук озвучив, що 147 підприємств з інших куточків України вже прийняли рішення про релокацію свого бізнесу в Закарпаття. Це роботодавці у сфері IT, радіоелектроніки, виробництва медикаментів, харчової продукції, надавачі логістичних послуг, що дуже актуально не тільки для Закарпаття, для Виноградова, Виноградівщини, яке близько і до Угорщини, і до Румунії. У мене просто питання, скільки із цих 147 бізнесів релокуються у Виноградів? Яка проведена з ними робота у цьому напрямку? Деякі громади дуже відповідально до цього питання поставились і, скажімо так, отримали досить непоганих платників вже і на сьогоднішній день, і в майбутньому платників, завдяки яких ці громади будуть мати однозначно розвиток. Я ще раз наголошую, збільшення кількості бізнесу, кількості працевлаштованих у бізнесах – це єдиний шанс вижити громаді зараз. Кожен підприємець, який платить податки – це дійсно герой на економічному фронті. Кожен офіційно працюючий робить свій важливий вклад у перемогу. Друзі, це одна із тем, про яку я вважав, що є доцільність поговорити з вами. Напишіть, чи було корисно, що вас вразило, здивувало, які питання хотіли б задати. Я завжди з цікавістю читаю коментарі, тому пишіть, підписуйтеся, ставте лайки і робіть це поширення цього відео у різні пабліки і групи. Цим ви дуже допоможете мені і заохотите записувати нові відео для вас. З повагою, для вас медійник і депутат з Виноградова Василь Кіш.